Перш за все, хочу подякувати керівництву ваших держав, подякувати лідерам Естонії і Данії і подякувати суспільству. Я хотів би окремо подякувати Естонії, бо майже 1% від свого бюджету, від ВВП ви передали Україні. І це якраз питання про те, що таке маленька держава і що таке велика держава. Це приклад маленької держави, яка є великою державою. І хочу подякувати Данії і за те, що дійсно у нас був важливий момент щодо розблокування нашого чорноморських наших коридорів. Ми всі на всіх рівнях, на рівні Міністерства оборони, Міністерства закордонних справ комунікуємо. Ми вам дуже, дуже за це вдячні.